У Смілянській школі номер 1 цьогоріч День здоров'я вирішили провести нетрадиційно. Педагоги запросили на ранкову зарядку таких гостей, з якими дітям було весело і корисно познайомитись. Олімпійський тиждень 2019 завершився таким собі спортивним челенджем. Фізкультура – це не лише зарядка вранці, хотіли проілюструвати школярам старші наставники. Розвивати свої м'язи та рухливі суглоби можна і під час їзди на велосипеді, і ритмічно рухаючись під музику. Танець «Щастя» запропонувала виконати дітям разом з нею тренер з акробатики на пілоні Юлія Ткаченко. Ритмічно розігрілись, тож діти залюбки і інші вправи виконують. Розтяжка – теж невід'ємний елемент завершення щоденного комплексу вправ, запевнила пані Юлія. А хто прагне більш ретельно займатися акробатикою, той запросила до себе на тренування. Чого можна досягти, продемонструвала дочка тренера, учениця першої школи Валерія. Зарядка – це не лише не тільки вранці чи ввечері. Це образ життя. Спосіб ведення щоденної кожного дня. Я вам всім бажаю, щоб ви перші були дійсно здорові і щоб спорт став частиною вашого життя. З аеробіки перейшли до танців хіп-хоп культури. Цей напрямок презентував керівник школи танців Дмитро Молодков. Такі танці під силу кожному. Здавалося б, елементарні рухи заряджають енергією. Діти наочно і на власному прикладі побачили, що зарядка – це не лише нудне виконання вправ. Її можна робити і весело, і модно. А кому до вподоби хіп-хоп-культура, можуть і поглибити свої танцювальні навички вже на заняттях у школі танців. Є у навчальному закладі і свої любителі розім'ятися під музику. Адже з друзями все робити набагато веселіше і ніяка гіподинамія не загрожує. Феєричною крапкою ранкового відкриття Дня здоров'я у першій школі стали дуже яскраві гості. Плюшові ростові ляльки зробили справжній фурор не лише серед учнів, а й серед учителів. До речі, ці, здавалося б, пухкенькі герої доволі рухливі. Тож вони теж вразили всіх своїми сюжетними танцями. Менше за старших учнів раділи кольоровим ведмедикам і учні молодшої школи. Таку драйвову руганку вони теж запам'ятають надовго і будуть робити її не лише зранку, а й між уроками. Тож тиждень здоров'я, що відбувається на початку навчального року, налаштований на необхідні пріоритети при опануванні знань. Всього найкращого! Здоров'я, грації і успіхів вам! Збадьорившись зранку, учні першої школи були готові до подальших спортивних естафет та активного відпочинку на природі. Тепер вони точно знають, як робити зарядку щодня з драйвом та позитивом.